У Верховній Раді пропонують дозволити чоловікам виїжджати за кордон під час дії воєнного стану, який продовжили до 20 травня. Так, на розгляд подали законопроєкти номер 9075 та 9074, згідно з якими студентам, спортсменам та іншим громадянам, які не підлягають мобілізації, буде дозволено перетинати державний кордон. Це нові законопроекти, які буквально подані в березні місяці на початку, одержані Верховною Радою України. І вони стосуються внесення змін до закону України про порядок виїзду з України та порядок в'їзду до України громадян України. Стосується таких категорій громадян, як спортсменів, які мають брати участь у міжнародних змаганнях, та щодо виїзду на особливий період студентів та інших категорій громадян, які відповідно до статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мають право на відстрочку від мобілізації. У пояснювальній записці головною метою законопроєкту 9075 зазначено внесення до законодавства змін, що забезпечить можливість українським студентам іноземних вишів чоловічої статі та іншим категоріям громадян, що не підлягають мобілізації в особливий період, вільно виїжджати за кордон. При цьому такий виїзд має бути погоджений з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Цим категоріям громадян буде дозволено виїзд за територію України при подачі відповідних документів. Передбачається, що вони мають надавати додаткові документи. Якщо це стосується військовозобов'язаних, то мають надати відповідний дозвіл територіального центру комплектування, а також нотаріально посвідчену згоду на те, що вони зобов'язуються повернутися на територію України протягом 30 днів і не пізніше цього терміну. При цьому громадяни, які виїхали з України під час дії воєнного стану та без поважних причин порушили термін повернення в Україну, мають нести за це відповідальність. Відповідальність буде залежати від конкретних обставин вчинення того чи іншого, чи це буде адміністративний проступок, чи це буде кримінальний проступок, і відповідальність вже буде накладена на особу або адміністративна, або якщо є підстави для притягнення особи до кримінальної відповідальності, може бути навіть притягнена особа до кримінальної відповідальності. Порушити термін повернення можна лише в разі наявності непереборних обставин. Якщо вони протермінують цей термін, до них може бути застосований відповідний вид відповідальності. Все залежить від обставин, які викликали неможливість повернутися на територію України. А також передбачається внесення відповідних коштів на спеціальний рахунок. Дані законопроєкти повинні розглянути на наступному засіданні Верховної Ради України.